Вийшов на свободу на декілька днів. Підозрюваного у вбивстві мешканки села Сергіївка знову взяли під варту. 25 травня чоловіка випустили з СІЗО через те, що клопотання про обрання запобіжного заходу вчасно не розглянув суд. Кримінальне провадження було направлено до апеляційної інстанції, де підсудність визначили Білгород-Дністровським районним судом. Наразі чоловік знову перебуває під вартою. Нагадаємо, підозрюваного звинувачують у жорстокому вбивстві, яке сталося в червні минулого року. Слідство встановило, що чоловік був повинен жительці Сергіївки 14 тисяч гривень. Проте після того, як жінка прийшла забирати борг, вона зникла. Трохи пізніше в лісосмузі було знайдено її обгорілий труп.